швидко отримали. Три заяви приєднання. В одній 17 кубів в літній, в опалювальній, в другій, в міжопалювальній 13. Потім, от, оце взагалі інтересна заява, дивіться, 65 кубів на двокімнатну квартиру. Це що, це на людину, чи це на квартиру? Що, яка різниця між опалювальним і неопалювальним період? Я просто не розумію. Ми звертаємось до ваших працівників, працівники чіткої відповіді не дають. Чому не постанова Кабінету міністрів, яка затверджена і по якій вже нараховано було? 4-4 куба. Що за розрахунок? От хочемо від вас дізнатися, що це за історія. Там у вас пані Гринчак обіцяла нам зустріч на 10-ту годину. От ми хочемо, щоб вона нам вийшла і пояснила цю всю історію. Що це за розрахунки, яким чином? Можемо її запросити, щоб вона вийшла? Чекаємо. Дякую. Зараз до нас повинна вийти пані Гринчак, це заступник генерального директора, голови правління, вірніше, і чітко дати відповіді, тому що ми там тиждень майже намагаємось зрозуміти, що це за розрахунки, що це за заяви взагалі приєднання, які розрахунки в них покладені і чому в них не покладені норми, які були затверджені Кабінетом міністрів 23 березня, якщо я не помиляюсь, 4-4 куба на одну людину в квартирах, де газ використовується для приготування їжі. Мені також, у мене є питання стосовно того, яка різниця між опалювальним і між неопалювальним періодом, чи ми борщів багато варимо в опалювальний період, чому різниця? Чому, наприклад, у одних стоїть 0 споживання, норми споживання, а у інших 65 кубів, думайте, 65 кубів газу на квартиру на двохкімнатну. Це на 7,118, це 400 гривень в місяць треба заплатити за те, щоб зварити борщ. Та борщ золотий буде. Тому це ті питання, які ми хочемо задати і на які ми хочемо отримати чітку, розумілу відповідь. Тому що вони почали розказувати, що це там норми якісь за 3 роки. Тоді до чого постанова Кабінету міністрів? Що Кабінет міністрів не є, скажімо так, нормативні акти документи Кабінету міністрів не повинні виконувати з Полтавгазом, чи в них якась інша держава. От я хочу всі ці питання почути відповідь від заступника голови правління, щоб вона чітко відповіла. Тому що коли ми задаємо питання працівникам, вони починають казати, що це помилка. Дякую вам за те, що ви виявили помилку. А люди приходять, от буквально сьогодні їхав сюди, прийшов дідусь і каже, а що це за така помилка, що я змушений платити за 18 років, який я не споживаю. Я розумію, що вони хотіли поставити загальнобудинкові лічильники, це їм не вдалося, ми це зупинили. Зараз вони пішли іншим геноцидним методом, це заяви приєднання, до речі, до договору, який взагалі не існує. І саме парадоксальне в тому, що ми приєднуємось до цього договору, навіть не підписуючи, сплачуючи квитанцію, розумієте, або споживаючи газ. Є от це обходним путем, зробити общий счетчик. Якщо підпишемо, все, ви согласились, будь здоров. Це директор поставила з перерви, але ви цих заявок перейти. Ходімо. Шановні друзі, Валентина Іщенко, так. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут зібралися, що вас обурює? Мене обурює, тому що не ставляти нам щотчики на дому, про які ми не хочемо чути. Вони повинні в нас стояти в кожній квартирі. Я вам пояснюю, от ваша Полтава газ. Тоді нам поприсилали листи, якісь вказують, що я повинна стояти. Або сплачення вам квартиру. Якщо я сплатив рахунок, на двох кімнатах 0 стоїть, і на трьох кімнатах теж 20. Яка справедливість? Яка це справедливість? І нам він підтверджений факт споживання газу, показує, що працівники лічильника або платив за спожиті опції газу. Чекайте, стоп, давайте змоделюємо з вами ситуацію. Я приходжу в банк брати кредит. Без мого підпису може мені банк дати? Ні. А що це за умови такі, коли я приєднуюсь тільки тому, що я плачу за цим договором? Що це за підстави? Ну, справа тим, що згідно... Завтра, вибачте, я буду дихати і буду таким чином приєднуватись до газу.
Чия? На, ви знаєте, що прийнятий закон повинен оправдовуватися. Він прийнятий. На виконання цього закону НКРЕ відповідно прийняв постанову. Національна комісія енергетики та комунальних послуг прийняв постанову про. Дивіться, давайте про постанову НКРЕ. От є постанова, чекайте, Кабінету міністрів, який чітко сказано, що при плита, плита газу 4,4. А покажіть мені, яким чином ви розрахували ту 65? Оце інформація некоректна. Оце... Чекайте. Ви розумієте, що ви зараз людей змушуєте не спати ночами? Ви розумієте це чи ні? Що ви некоректною своєю заявою? У мене сьогодні пенсіонер предінфарктний стан. Чоловік підпишов. Людина прийшла, каже, я ночами не сплю, через цю заяву прийняли. Потім дивимось далі. Нуль кубів. Чекайте, нуль кубів. Це правильно чи неправильно? Кругом. Оця інформація. Хто інформація. Ставив оцю інформацію? Що це за історія? Скільки некоректної інформації виросло в страні? Та вся Полтава в цій некоректній інформації. О, дивіться. Відповідати буде за цю інформацію. 18. Чому тут немає різниці між опалювальним і неопалювальним? А тут є різниця. Чи, вибачте мене, що борщ буде вартувати 400 гривень чи що? Ви що, поверне гроші людям. Для всіх абонентів, яких... Яка буде норма споживання? За якою нормою сплачувати? Всі абоненти, які користуються природним газом і не встановлені газові лічильники, ви, відповідно до постанови Кабміну, визначені норми споживання. Ті, що ви мені... 4, 7, 1 і 14. Чому їх немає в цих постановах? Справа тим, що оцей розділ за договором розрахунку, він повинен заповнятися лише абонентом, в яких їх лічильник. Плана величина – це ті... Де це написано? Його, дітей, а на що ви розіслали усім тим, у кого немає лічильника? На що ви їх розіслали? На кладбище ми попали, скоріше. Якби ви попали, чи ви не знаєте, у кого у вас стоїть лічильник, а в кого немає? Та ви що, знущаєтесь з полтавців чи що? Ні в якому разі. А як це можна пояснити, якщо уся Левада, усі половки, усі сади, увесь центр засипаний вашими цими бумажками про приєднання? Алмазний наш. І везде різна історія. Ви хочете, щоб половина лягла в кардіодиспансер? У нас його немає, ми ще не побудували його. Вибачте, я готов повибачатися. Оця інформація, це правильна інформація. Всі абоненти, які використовують природний газ без лічильників, їм обсяг газу визначається згідно постанови Кабміну. Тобто, я повторю для телекамер, зі слів директора «Полтавагазбуд», правильно я сказав? Так. Так. Значить, діє постанова при сплаті за газ з 1 квітня постанова, правильно я розумію? Так, так, так. Номер 203-23-03, в якій чітко сказано, що... Плита газова при наявності центрального водопостачання 4,4 куба. При відсутності 7,1 і плита газова водонагрівача. Помножена на кількість прописаних людей. Тобто оця бумага – це туалетний папір, який ви можете викинути і не підписувати. У випадку, якщо люди підписали цю ахінею вашу. Так багато людей. Вибачте, заява приєднання, вона... Чекайте, стоп, давайте по черзі. Зараз ми, просто ви ж розумієте, це директор «Полтавагазбуду», який потім буде відповідати за свої слова, які він говорить перед своїм передканом. Якщо він документ, калькулірує, об'ясняє, телевідення є для цього, в кінці концов на телевідені виступить, роз'яснить, пункт такой-то, такой-то, потратьте 10 минут ефіру. Ну що це за ігра така бумагами, от пенсіонери правильно за серце хватають. Значить, перше, що я від вас вимагаю? Значить, сьогодні в обов'язковому порядку ви як директор «Полтавагазбуд» повинні звернутися до телеканалів, до міських телеканалів і записати своє звернення, пояснити людям, що вони сплачують 4,4 куба у відповідності до постанови Кабінету міністрів, помножено на кількість прописаних людей, що оці заяви, приєднання, це є помилкою, і ви вибачаєте за цю помилку, яку ви допустили. Правильно я розумію? Я офіційно вибачаюсь перед тими, до кого поступила інформація некоректна. Отут тоже будь-який цей розділ. Це розділ. Звідки люди можуть дізнатися, де немає лічильника, отут повинні стояти нулі, тому що вам визначається обсяг спожитого газу. Значить, для цього. Значить, повинні отут стояти лише нулі. Це інформація, яка встановлюється і заповняється абонентами, яких є лічильники. Тут є, можуть вони обсяг газу. Давайте не будемо проводити лікбез. Значить, від вас ми зараз вимагаємо, щоб сьогодні
на телеканалі «Місто», на телеканалі РТ, на каналі «Олтава» вийшов ваш сюжет, вірніше не сюжет, а ваше звернення до полтавців з вибаченнями, по-перше, за те, що ви було розповсюджені у цій заяві. Друге, чіткою аргументацією, що люди повинні сплачувати згідно постанови Кабінету Міністрів 4,4 газа, помножена кількість прописана. Крапка. І всі оці заяви приєднані, вони анульовані, навіть ті, які підписані, і ті, які прислані. Якщо ви хочете повідомити людей про нові умови договору, то, будь ласка, повідомте їх толерантно, правильно і по новій. Калькуляція. Якщо пліта на 4 комфорти, а як буде договорами з Полтавагазу, їх потрібно розривати. Я не можу коментувати. Ну, яким чином люди підпишуть ваші договори? А люди вже ці, а інші договори будуть діяти. Шановні, от є вам ще, є 25.00 постанова НКРЕ. Якою ви, що для спрощення договорних відносин, фактом приєднання до договору є публічний, і фактом приєднання до договору є або підписана заява приєднання. В разі, але це не обов'язок. Факт розірвання взаємовідносин споживачів з ПАТ «Полтавагазу». Не з БУТом, а з ПАТ «Полтавагазу». Факт який? Я не можу коментувати ситуацію. Так яким чином? Ви хочете, щоб споживачі сплачували туди і туди, і ПАТ «Полтавагаз», і «Полтавагаз» БУТ? Ні, які у вас ідеї? Споживачі повинні сплачувати постачальнику природного газу, який займається поставкою природного газу. А які у вас взаємовідносини з «Полтавагазом»? «Полтавагаз» – це газорозподільче підприємство, яке працює згідно кодексу газорозподільних систем. Ну, які ваші рекомендації? Що робити споживачам? От вони, якщо... Я хочу одне сказати. Шановні споживачі, мешканці Полтави, одне можу сказати, що ви будете постійно забезпечені надійним газопостачанням. Одне прохання. Своєчасно розраховувати за спожитий природний газ і в період з 1 по 5 число наступного місяця звітуватись про фактично спожитий обсяг. Це звичайні обставини. Ви розкажіть людям, як врегулювати договірні відносини. Є дві організації. Люди зараз сплачують ПАТ «Полтавагаз». Значить, на сьогодні я зрозумів, про що говорить, про так звану абонплату, там ще щось. Про договори, так. Ну, договір на розподілення також. Договір на постачання, ми ж газопостачаючу організацію, та мешканцями, та споживачами конкретними, як це урегулювати? Люди зараз плачуть ПАТ «Полтавагаз». Ви їм надсилаєте, що ви такі є, і платіть нам. Як взаємовідносини зарегулювати? Починаючи з 1 липня 2015 року на постачання природного газу, в тому числі побутовим споживачам, в зоні обслуговування ПАТ «Полтавагаз» здійснює ТОВ «Полтавагазбуд», який наділений спеціальними обов'язками. Яким чином договори їм перезаключити? Які правовідносини? Не підписані договори з ПАТ «Полтавагазбуд», а з «Полтавагазом». Яким чином урегулювати ці відносини? Поновий підписати договір чи як? Для того, щоб регулятор і вирішив, для того, щоб спростити цю механізм заключення договорів, нема на сьогодні обов'язка абонента, постачальника, обов'язково заключати договор в письмовій формі. Фактом заключення до приєднання до публічного договору є або підписана заява приєднання, або оплата по квитанції або рахунку, або відповідно постачальник зі спеціальними обов'язками, він факт сам споживання газу. Це вже фактично це абонент той, який у нас спожив газ, він фактично приєднався до нашого публічного договору і фактично він є нашим абонентом. Ті абоненти, які настоюють на заключення договору в письмовому виді, у нас такі бланки договорів є, може в індивідуальному порядку прийти в наше відділення. До речі, для того, щоб покращити обслуговування мешканців Полтави... Та ви не справляєтесь навіть на Шевченка, смисл приходити людям. Ні, виникала проблема. Тому з нового року працює в наше відділення на Половках.
місяць назад ми відкрили відділення на садах один в планах наше абонентське відділення, куди люди можуть звернутися. Ну, понятно, в основному це ж місцеві мешканці. Плануємо відкрити на Алмазному і на Леваді. Для того, щоб люди в мікрорайонах... Ні, там питання рішається перенесення, винесення. Це Поленін говорить. Ви не носите нам квитанчика. Значить, значить, не брали. Пояснюю. Три. Щодо... один єдиний Полтав газ, де платимо щодо... 3 гривні за те, що ми заплачуємо за газ. Щодо... один єдиний. Давайте я скажу. Да. 792 постанови визначена регулятором про те, що оплата послуг, які по прийому комунальних платежів, обслуговуючі банки, куди платяться, відповідно, не повинна перевищити 0,3%. На сьогодні на нашому сайті ви побачите, що Житомирбанком, Полтавабанком і іншим приватбанком нами заключені угоди. І дійсно ці банки у нас договірні відносини, вони приймають платежі. Але давайте на квитанціях укажіть ту доповнительну інформацію для пенсіонерів, для всіх. Такі банки, такі відділення, адреса. Так на сайті є, вони нормально, так краски будуть працювати. Пенсіонери інтернетом не пользуються. Пенсіонер шлюється інтернетом, вони покажуть клієнту, йдуть, це нормально. От і банки по 3 гривні ми платимо. По 3 гривні. Вибачте мене, будь ласка, це ваші глупі слова, які ви просто кажете, оце так на вітер. Понімаєте? Один єдинственне, тепло не платимо, світ не платимо, за воду не платимо, а ви самі бідні, де ми вам даже не хватає 3 гривні для того, щоб платити. Це ваші відносини з банками, які ви обслуговуєте. Це наші відносини. Чекайте. Є банки, які не беруть послуги. Які не беруть? Ви ще виключали пенсію там. Ви ще банки не беруть. Що ви розказуєте? Ви там навіть з Луни прилетіли. Та не з Луни, я постійно, мені поліся питання, я можу сказати. Згідно постанови Кабміну 792, нас заключені договори з банками і відповідно... Кажіть, платіжка, щоб було вказано, що в таких-то банках ви маєте змогу скористуватись пільговими відсотковими ставками. Без комісійного цього. Ми розмістимо на нашому сайті. Ти куди не підеш, він на сайті. Послухайте, сайт, сайт. У мене сайт там. Добре, значить, інформація постійна і по цінах, і по цих нормах. По цих же нормах була в газетах інформація. Чекайте, вам на що складно? Чекайте, вам що складно? Чекайте. Ні, значить, ви кожного разу друкуєте купу платіжок полтавцям. Не складно додати туди інформацію про те, що в таких-то банках заключені договори на пільгове обслуговування при сплаті за газ. Наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, що за історія з абонплатою за плити? Що це за така історія? У мене вдома, просто я вам кажу, у мене дві плити. Одна на балконі, портативна, мені за неї платить? Ні, ви знаєте що? На що це за історія? Що це за 17 гривень? На сьогоднішній день ніхто ніякої абонплати не платить. І на сьогоднішній день кінцевого рішення по цьому питанню не прийнято. І я на сьогодні не збурюйте людей і виступіть сьогодні, що кінцевого рішення з абонплатою немає і сплачувати за неї не потрібно. Звичайно. Сьогодні ми вимагаємо, щоб ви сказали про це у відеозверненні. Коли ви це зробите? Зараз Олександр Демідович, як блогер, готовий записати ваше відеозвернення, а для телеканалу МІД, для телеканалу РТ, до речі, ви зараз також можете сказати це всю історію. І я вимагаю від вас, щоб ви це обов'язково розмістили в засобах масової інформації. Вам ще 4 питання, за які ви повинні підготовитися. У мене питання, як ви будете ставити счетчики там, де обіцяно? З якого часу йде акумуляція грошей? Де ці гроші? Чому беруться гроші з тих людей, у яких счетчик вже є? От питання. Підготовтеся. В межах компетенції я не можу нічого вам відповісти. Тому смисл нас визивати, і ви будете зараз об'яснювати. Ви просите накопились за кілька років. Ну, квитанції нам вже не присилають по Полтавагазу. Теплоенерго носить. Калькуляції нету, що входить в ціну газу? Полтавагазу. Ні, ну хорошо. Скажіть, будь ласка, чи людям потрібно розривати договори з Полтавагазом? Я не знаю, люди кажуть. Показується, я в газі, я плачу за счетчик, який у мене стоїть 15 років назад. Зачем я за
нього плачу. То потрібно розривати ці договори чи не потрібно? Для укладення з вами. Ні, я забита ціна, я плачу для кого. Я в квартиру не мог заехать, заставили, поставить счетчик. Я заплатил, потом заехал. Він розміщений на сайті. Так это зачем делается? Щоб із кого-то брати? Ви просто конкретно, ви тільки один вопрос. Всі абоненти. Ви на один вопрос хоч відповіли чи ні? Я одне скажу, що. Ну. Шановні, будь ласка, заспокойтеся. І як споживали газ, так і споживайте. Жодних питань і не виникає. А як це немає, не виникає? Ну ви подивіться, що це. Я вам кажу, ви дивіться, скільки питань до вас. А ви не єдиного питання, нам не відповіли. Ми в газеті по нормах. Що ви в газеті? Ви дали газетах по нормах стільки споживання. Ну ви газеті хоч що-небудь зробили. Значить, шановна громада, значить, чекайте, дивіться. Тут наложено, чекайте. Чекайте. Тут присутні декілька відеокамер, і зараз я вам покажу, що ви записали це відеозвернення, чітко сказали, що 4-4 куба, що абонплати, це питання не вирішено, і нічого ніхто не сплачує. І третє, це те, що банки, перелічить банки, в яких полтавці можуть сплачувати за газ без усіх 3 гривень, які їм додатково не вирішують. Ну, скажу так, повторю третій раз, що будь всі ласка, абоненти, ласка, споживачі природного газу, які користуються без лічильника, норми, затверджені постановою Кабміну, складають на одну особу 4,4%. Якщо куба, вибачте, якщо повторю 4,4 куба. Якщо нема гарячого водопостачання, 7,1, і якщо ще присутня водогрійна колонка, то 14 кубів. Стосовно банку, повторю, скажіть, будь ласка. Стосовно банку, сплати оцих 3 гривень, які вимагають від людей, в яких банках люди зможуть сплачувати, не сплачуючи ці 3 гривні без комісії. Перелічте, будь ласка, банки. Ну, я можу перелічити банки, з якими у нас заключений договір. У вас підписані договори, я за це говорю. Значить, у нас підписаний договір з Ощадбанком. Коли? У нас підписаний договір діяв, по-перше, по 31 грудня, і з 1 січня він знову також підклеївся. Підписаний договір з Полтавабанком, підписаний договір з Приватбанком. Можете їх оприлюднити? Добре? Да. Та, ну, звичайно. Хлопці, я вам ще раз нагадую. Я вас прошу не перебивати. Ми зараз записуємо офіційне звернення до громади директора Полтавагазбуду. Потім всі задамо питання. Останнє питання стосовно газу абонплати за наявність газової плати, будь ласка. При абонплата за наявність так зване приєднання на сьогоднішній день кінцево це питання не вирішено. Тобто воно на розгляд. За сплачувати за нього зараз не потрібно. Люди повинні сплачувати лише який газ спожитий по лічильнику, і ті люди, в яких немає або норми споживання, які опубліковані в Полтавській міській газеті буквально 2 неділі назад. Дякую. То есть договора, которые подписаны, уже не недели. Пока не подписаны, ну и не договора. Не носят квитанции ваши. Что с квитанцией? Что не носят ваши квитанции? Чего квитанции Полтавгаза немає у людей? Значит, от дивіться. Обленерго несе. Дивіться, що зробив регулятор. От заява приєднана є? Будь ласка, дайте. Там написано. Справа тим, що також заведено роками, що в принципі оплата за спожитий природний газ проводилася по розрахункових книжках. Це зручно було в тому, що якщо людина приходить раз в рік, однозначно до нас приходить для того, щоб поміняти книжку, абонентську книжку на нову, однозначно звіряє взаєморозрахунки, і однозначно, якщо це пільговик, вказується пільгові норми. Якщо помінялася ціна, обов'язково в книжці записується діюча ціна на природний газ, тобто це зручно. І по-перше, книжка, ну, вона як документ, яка зберігається у людей постійно. Але регулятор вирішив, що абонент має право
в цій заяві приєднання вказати. От дивіться, оце те, що тільки ж розмова була, це касається лише лічильників, там, де люди споживають природний газ по лічильнику. А от слідуюче, от третє в заяві приєднання таблиця, яка передбачає спосіб оплати за цим договором. І тут написано, абонент може сам визначити, і нам от іменно в цьому заяві приєднання поінформувати нас, написати так. Якщо, нехай залишається розрахункова книжка, написати так, все. Або інші документи, тобто платіжними документами. Тобто, якщо абонент, у нас такий формується спеціальний список абонентів, які хочуть отримувати рахунки і платити по рахунках. Отут цей абонент повинен, який бажає, щоб надалі йому надсилали рахунки і виплатити по рахунках, повинен написати так. Тобто, тут буде вже розрахунки йти по рахунках, які ми будемо направляти кожному абоненту, який за це забажає. Тобто, єдине, заяви приєднання, скажу, це не обов'язок кожного абонента підписувати нам і направляти заяву приєднання, тому що фактом приєднання до публічного договору є або оплата, або факт споживання природного газу. Розумієте? Але якщо абонент бажає... Це ми зрозуміли, що ми при заяві повинні відзначити, як нам зручніше буде повідомити. А нема, не проще розіслати людям квитанції, в яких ви вкажете, скільки вони винні. Як це роблять і всі інші? Скільки насчитано? Ну, пільга яка? Калькуляція. За минулий рік 4 рази мінялися умови оплати. Діло в тому, що я дзвоню, мені кажуть одну суму платити. Он сусідка моя дзвоне, їй зовсім другу суму каже. Я розумію, що ти юристом ви поручили. Ні, закрутили так, що там нічого не зрозуміло. Ця заява приєднання є додатком до типового договору постачання природного газу побутовим споживачам. Нового, який можна отримувати у ваших сервісних центрах. Так, правильно? Так, якщо тому в мене прохання велике, щоб за першим побажанням людини, споживача, яка приходить і хоче отримати у вас, їх не посилали на три букви в сайт, а давали їм договір, який би вони мали би на руках, підписаний офіційно, вами як директором, який постачає, надає їм цю послугу, і ними як споживачам. Такі договори є, вони однозначно, щоб вони були, кожна людина, головне, яка забажає такий договор оформити, чи підписати, чи заключити в письмовій формі, бланки договору є, кожна людина може підійти, однозначно в нас це договір оформити, і буде цей договір на постачання природного газу ну, безпосередньо кожної людини. Хоча це не обов'язок. Давайте я вам поясню. Закон про ринок природного газу передбачає розмежування функцій на ринку природного газу. Тобто, все рівно, бачите, такі махінації, ніхто не вірить. Вибачте. Ніхто не вірить. Видобуток, транспортування магістральними, розподіл місцевим газопроводом і постачання газу повинні розділити як функції. Магістралі – це не ваша справа, це все власник громади. А ви загребли в свої руки? Это монополізм. Это серйозний вопрос, не в них адрес. А скажіть, будь ласка, на вашому папері я підпишусь, дам всі є офіційні мої дані, я підписую і все інше. Але ви як підприємство зобов'язані надіслати на офіційному бланки, хто відповідає з печаткою, хто відповідає, несе підпись за оцю галімацію, інакше його не назвемо. Але у вас є всі дані, все є, але ви не знайшли за потрібне направити офіційного. А де ця форма передбачена? Не передбачено вашого підпису, вашої відповідальності, що там написано. Але якщо я ставлю підпис, даю згоду, то я даю згоду, що ви використали мої дані, які ви зібрали без мене, далі, і далі, і далі. І без підпису, без печатки, без штампа. Шановні, давайте ще два слова скажу. От те, що дійсно це ми тут, я говорив там, і відділення, і ще в планах, для того, це дійсно, це не для нас, розумієте, а це для того, щоб було... Для громади, так? Для громади, щоб воно було зручніше підійти, і все. І ще одне скажу. Ну, так... Ви не посовітувались з громадою, ще раз вам задаю питання. По питанню. Щоб було лучше громаді. Не треба нам лучше, ви зробіть нам так, як потрібно.
Я ж кажу, я дзвоню, мені одну цифру дають, 21,56, а сусідки дають зовсім другу ціну платити. Зараз ви говорите зовсім третю. Знаєте, телефон, який 50-08-26, це мій, я особисто беру телефон. Я з кожною людиною говорив. Ще в п'ятницю були декілька дзвонків, потім на цій неділі. Я кожній людині, який пояснив, все зрозуміло і не виникало питань. Ну, я скажу. Давайте на камеру. Представтесь, должность, фамилия, имя, отчество. Внятно, пожалуйста. Перерва, Григорій Степанович. Фамилия? Перерва, Григорій. Должность ваша? Директор Полтава Азбут. Понятно. Скажіть, будь ласка, я от за цим пішов на Шевченка, бо я не розумію тут взагалі нічого. Подав в окно. Розкажіть мені, що це таке. Мене взяли. От, поставили тички. Напечатали. Індивідуальний зональний будинок. Питання, що це таке абонплата за те, що у вас є газова плита. Да. За те, що ви поставили газову плиту. А можна забрати газову плиту, прибрати газову плиту? Ну, так от. Він займався цим чіткою відповіддю представників Полтавагазу. Одні кажуть, це помилка, другі це кажуть, це неправильно, треті там не то враховано. От ми чого судимо? Щоб ви офіційно сказали, що оце правильно, оце неправильно. Крапки на дира ставили, ви виступите, скажете, заспокоїте людей. І тоді завтра, повірте мені, ніхто не буде до нас ходити, а ми не будемо ходити до вас. Ну, якщо ви на кофе не будете. А ви в роді? Ні, я ж кажу, якщо на кава буде, то будемо приходити. Так, правильно. Так, фінально.